безпосередньо прикордонний загін «Сталевий кордон». В основі в нього перебуває, звичайно, кістяк, який вже брав участь в бойових діях. І завдяки цьому подальшому йде нарощення бойових спроможностей зазначеного підрозділу. Тактично має мати добру підготовку, індивідуальна підготовка, вогнева підготовка, порядок дій підрозділів при штурмі, при обороні, в наступі, при марші. Багато-багато є нюансів. Основна мотивація була, що так бути не може. Так бути не може. І після того, як я вивіз свою сім'ю за кордон, я вирішив піти до військкомату. Рік. Але ми вже встигли побувати на східному напрямку, в Авдіївському напрямку, і нормально давали відсіч. Проводяться системні підготовки за різними напрямами. Це і вогнева підготовка, це тактична підготовка, медична підготовка і інші індивідуальні підготовки, які надають можливість і нарощують спроможності зазначеного підрозділу щодо застосування вже на визначених ділянках. Якщо ви не доклеїте ленту до кінця, просто в ході евакуації вона розклеїться і людина в результаті загине. Тактична медицина – це один з найважливіших взагалі предметів бойової підготовки, тому що ці знання рятують життя. Тому так, як і тактика, так, як і вогнева підготовка, тактична медицина – головний навчальний предмет, який засвоює кожен військовослужбовець, незалежно від того, в якій структурі він проходить службу.